Доброго дня. Сьогодні ми продовжуємо лекції з тематики математичні та криптографічні основи блокчейн та біткоін. На минулій лекції ми розглянули основи економічні біткоїна, розглянули взагалі проблеми створення локальних валют, криптовалют, розглянули основні ідеї блокчейну і біткоїну. Сьогодні ми більш детально розглядаємо криптографічні основи та математичні основи біткоїнів. А саме того разу ми з вами обговорили три основні бази чи базіса біткоїна і блокчейну. Це identity-based криптографічні протоколи, асиметричні криптографічні протоколи. Це протоколи узгодження. Це протоколи узгодження. І це децентралізоване зберігання даних. Це ланцюжки блоків транзакцій. Сьогодні по кожній з цих тематик ми поговоримо окремо. Розглянемо основні протоколи біткоїна. Це інфраструктурні протоколи, це генерація адреси біткоїна, гаманця біткоїна. Це саме блокчейн. І друге – це транзакції сплати монети і генерації монет. В нашій розмові ми будемо намагатись відповісти на такі запитання. Хто в мережі біткоїн підтримує реєстр транзакцій? Дійсно, і що є саме монетами, сплатою в біткоїнах? Ми з вами казали того разу, що основою, економічною основою біткоїнів є так звані вексельні платежі, векселя. Або, як кажуть у нас, грозбухи, так, хто кому винен грошей. Друге питання, хто підтверджує справжність транзакції, правильність транзакції і хто генерує нові біткоїни. Ну, якщо ми розглянемо традиційну вексельну книгу, якусь відомість на основі якоїсь учетного запису, облікового запису, не біткоїн, то якщо зверху вниз ми бачимо, у нас йде час, і розглянемо для спрощення картини тільки одну транзакцію, взагалі на блок, що проводиться одна транзакція, то дивіться, що якщо ми створюємо 25 якихось там монет і кредитуємо ці монети Alice, це, як ми будемо бачити в подальшому, буде робитися нашими майнерами. Тобто тими хвостами, які саме і утворюють нашу мережу. Підкреслюю, що в якості майнерів можуть бути і учасники цієї мережі. Тобто сам протокол сплати, він тримається на тому, що є майнери, які виконують деякі функції з підтримки цієї мережі. І от Еліс намагається передати Бобу 17 якісь монет. Да? У неї є якийсь відкритий ключ, який ми сказали теж за правилами протоколу Identity Based, він виробляється з ідентифікатора Аліси. І Аліса підписує цю транзакцію на Боба. Передає 8 транзакцій від Боба до Керол, підписується Бобу. І передає 5 транзакцій, да, від Керол до Еліс. Підписується Керол. І 25 цих монет, вони
залишаються в мережі і передаються між її учасниками, не збільшуючи кількість монет. Хто підтверджує транзакцію передачі 15 монет, які можуть бути залишитись від Еліс до Давіда. І може бути підписаною теж Еліс. Ці монети з'явились з ні неоткуда, з ефіру, так? Ну не з ефіру, а з пространства. І чи валідна ця транзакція? І якщо ми будемо залишатись на традиційних основах, то ми ніякому разі, навіть за допомогою цифрового підпису Еліс, не зможемо гарантувати, що ці 15 монет, вони дійсно є в системі. Так, вони в мережі є 25 монет, тому ця транзакція з точки зору принципово можливою, можлива. Але хто її може перевірити? Нам, можливо, нам буде необхідно, да, перевірити всі ці транзакції, да, які були до цього. Ну, звичайно, це неможливо. От як це робиться в біткоїні. Да? У нас є на виході 25 передали ми Алісі, да? Потім 17 Бобу, 8 Алісі. Причому Еліс може і змінити свою адресу. Далі ми передали Бобу. І знов-таки виникає питання, а чи вірна транзакція, ну, отака, яка 6 Давіду і 2 залишається у Алісі. Це вже у нас біткоін, тобто сума входу і виходу залишається у нас правильною, але теж потребує сканування, да, сканування всієї мережі. Але тут ми вже реалізуємо це за допомогою хеш-вказівників. Як правило, може бути пов'язані транзакції, так. Тобто, якщо дві монети і 17 монет перераховуються Бобу, то Боб може використовувати всі 19 монет. Тобто також само 8 монет, да, може бути використано Давід. І тут є дві сигнатури. Тут є дві сигнатури, підписані чи Керол, чи Давид. Для того, щоб здійснити навіть просто підписи, нам повинно мати якийсь механізм генерації відкритих ключів для нашої транзакції. Ми казали, що в Identity Based основна ідея, на відміну від мережі відкритих ключів, на відміну від PKI, вона міститься у тому, що ніхто не підтверджує цілісність відкритого ключа Trusted якоюсь довіреною стороною, а відкритими ключами є самі ідентифікатори. В біткоїні це що? Це номери рахунків або ідентифікатори гаманців. Адрес біткоїн є ідентифікатором, який містить десь біля 33 алфавітно-цифрових символів. І в поточній версії протоколу він починається з символу 1 або 3. Ну от,
Приклад адреси біткоїна ви можете бачити на слайді. Технічно біткоїн-адреса це буде 160-бітний хеш-код від відкритого ключа EDCA нашої пари. От на наступному слайді ми бачимо алгоритми генерації ключів, відкритих ключів ідентифікаторів біткоїн. Відкритих ключів ідентифікаторів біткоїн. Це що стосується, як генерується відкритий ключ в мережі біткоїн. Інший базовий елемент протоколу є блокчейн. І тут виникає теж такі питання. Навіщо ж взагалі зв'язувати ці транзакції разом? Як вибрати одну єдину одиницю роботи для майнерів? І яка у нас буде найдовша найдовший геш ланцюг блоків. Як швидко перевірити історію? Ну, для того, щоб відповісти на це питання, знов-таки нагадаю вам структуру блоку в блокчейні, який застосовується в біткоїні. Це ланцюг геш-вказівників. Отут по горизонталі у нас є цей ланцюг, який побудований відповідно до часу існування нашої системи. При цьому попередній геш-код рахується від чого? Також від транзакції попередні. Кожна транзакція це є деревом Мерфля. Для того, щоб, по-перше, зберігати історію всіх транзакцій, які були здійснені на момент, на час Т якийсь там, да? Існування мережі, і була можливість швидко з будь-якого листочка перевірити справжність побудови дерева. Ну, що з собою є біткоїни, і що в біткоїнах є стан. От, що таке оцей стан транзакції? Ну, це ланцюг підписів. Фактично це ланцюг підписів. Підписів транзакцій. Хто кому винен і підпис цих хеш-кодів. Нагадаю також, що біткоїн є peer-to-peer системою. І коли Еліс бажає заплатити Богу якусь певну суму, то, по-перше, вона підписує цю транзакцію і транслює всю цю транзакцію на всю мережу біткоїнів. Це дуже важлива річ. І для того, щоб транзакція була прийнята мережею, повинно бути деякий механізм перевірки її справжності, який працює для всієї множини наших вузлів мережі.
Тобто будь-який момент часу усі вузли мають послідовність блоків транзакцій, за якими вони досягли консенсусу, тобто вся предісторія, да, є правильною, це перше твердження, і кожен вузол мережі має множину вихідних транзакцій, про яких він чув, тобто які дійшли до нього. Ну, отут зображено, що серед транзакцій є справжні транзакції і є хибні транзакції, і ми повинні побудувати деякий протокол консенсусу, навіть якщо він запропонований тільки одним вузлом. Які складності при цьому можуть виникати? Ну, по-перше, вузли можуть бути ненадійними. Тобто, мережа біткоїнів – це не та мережа, яка функціонує 24/7. Це децентралізована мережа, да? Це мережа, яку не повинна бути залежною від якихось там певних хостів мережі. До того, що хости є анонімними, ну, ми побачимо, що вони є псевдоанонімними, але практично вони, ідея біткоїна в тому, що всі не тільки транзакції анонімні, да? А ті, хто і проводить транзакції, є анонімними. І вузли можуть вести себе неправильно, можуть мати якусь свою вигоду, тобто можуть вести собі як мошенники. Тобто, як висновок, мережа ненадійна, не є, вона не складається із пар підключених вузлів, є помилки в мережі і можуть бути навіть затримки мережі. Це все тому, що у нас відсутня глобальна синхронізація, глобальний протокол виявлення відмітки часу, і тому ми повинні будувати наш протокол консенсусу, зважаючи на такі особливості. Теорія каже наступне, що за теоретичною моделлю побудувати такий протокол неможливо. Чому неможливо? Ну, по-перше, є така проблема візантійських генералів, яку ми зараз розглянемо. І навіть є проблема ще більш гірша, ніж проблема візантійських генералів. Проблема Фішера, Лінч, Петерсона, яка каже, що в детермінованому випадку, тобто, коли ми хочемо досягнути вирогідності проведення правильної транзакції одиниця, консенсус неможлив навіть з одним ненадійним вузлом. Що таке задача або проблема візантійських генералів? Вона формулюється приблизно подібно для випадку обчислювальної техніки та у випадку прикладної криптології. В обчислювальній техніці це ментальний експеримент, який ілюструє проблему синхронізації стану систем у випадку, коли комунікації є надійними, а процесори – ні. Тобто канали зв'язку у нас надійні, а процесори можуть бути хибними. В криптології це задача взаємодії абонентів, які отримують деякі розпорядження з центру, і частина абонентів, увага, включаючи самий центр, є
супротивника. І потрібно виграти і вибрати непрограшну стратегію для або виграшну стратегію для абонентів. Класична задача формулюється так, що візантійська армія містить М легіонів, кожен з яких підкоряється своєму керівнику, генералу. Є один головнокомандуючий, який керує всіми генералами. Серед генералів є у нас Іуди, да? І на протязі ночі кожен з генералів отримує від головнокомандуючого, який теж може бути запроданцем, наказ про дію на ранок. Це може бути один з двох варіантів. Або атака, або відступ. Якщо усі генерали, які є чесними, атакують, вони отримують перемогу. Якщо всі відступають, їм вдається не програти. Якщо ж частина атакують, а частина відступає, вони отримують поразку. Вони отримують поразку. Тобто проблема в тому, що чесні генерали можуть отримати нечесний висновок, нечесний наказ, і в цьому випадку вони можуть програти. Тобто дії головнокомандуючого є теж ймовірностними, тобто він може віддавати частину наказів своїх випадково. Частину наказів випадково. Є перша формалізація, є N генералів, надійний зв'язок між ними. Із N генералів M є запроданцями і намагаються порушити консенсус між чесними. І протокол узгодження міститься в тому, щоб всі чесні генерали мали інформацію про чисельність всіх своїх армій і дійшли до однакового висновку відносно стану армій, які є запроданці. Тобто кожен генерал отримує вектор довжини n, ідей, елемент якої або містить чисельність ітої армії, або випадкове число в інакше. І для досягнення консенсусу вектор повинен бути повністю ідентичним у всіх лояльних генералів. Який алгоритм рішення цієї задачі? Кожен із генералів надсилає іншим повідомлення з чисельністю армії. Запроданці можуть вказати різні числа в різних повідомленнях, а лояльні генерали будуть чесні вказувати завжди істину. Генерал, от дивіться, генерал вже один показав 1000, генерал вже два – 2, генерал вже 3 змінну чисельність своїх військ, тобто він є запроданцем, так? Вже 4 – 4. Ну от дивіться, да? Тобто він повідомлений, перше повідомлення 1, 2, Y, 4. У другого 1, 2, X, 4. У третього 1, 2, X, 4. 1, 2, X, 4. Так? Оці повідомлення на другому
шагу, кроку алгоритму, він обчислює свій вектор з інформації, отриманих із інших генералів. Із інших генералів. Тобто те, то, що ми зараз проговорили. І генерали пересилають свої вектори іншим. А G3, оскільки він запроданець, знову генерує випадкове значення. Випадкове значення. Тепер дивіться, що ми отримуємо. Що ми отримуємо? Що кожен з генералів перевіряє кожен елемент в получених векторах. Ну, дивіться. Цей перевіряє, да, у нього 1, 2, Y, 4, A, B, C, D, 1, 2, Z, 4. Так? Якщо вони збігаються, то він його отримує в результуючий вектор. Інакше відповідний вектор нам є як невідомий вектор. Тобто, як результат, ці генерали тут отримують 1, 2, невідомо 4. Тобто досягнуто якийсь консенсус. Так? Незважаючи на те, що G3 у нас носив таку дестабілізацію. А уже для N дорівнює 3, а M1 узгодження не буде досягнуто. Тобто, які вимоги в теорії про неможливість протоколу консенсусу? Якщо кількість процесів, які вони використовують, перевищують кількість відмов більш ніж 3 рази, n більше 3f, то досягнуто узгодження. Тобто, питання закрите. Ми не можемо, якщо у нас є навіть в ймовірностному сенсі, да, детермінованому, якщо один навіть поступає нечесно, немає можливості досягнути узгодження. А якщо у нас є більше, ніж третина всіх, які діють, ну скажімо, випадково, да, діють навмисно, нечесно, то досягнення, результат не буде досягнути. Тому, здається, ідея біткоїнів і була довгий час нереалізуєма, поки не з'явились інші алгоритми, алгоритми Ламфорта, її звуться, ця сімейство протоколів зветься протоколи Paxos, в якій від детермінованого випадку перейшли до ймовірності. Тобто, при визначених умовах ми не прийдемо до згоди, але гарантується безпека цього, конфіденційність цього узгодження, і умови, при якому консенсус неможливий, дуже-дуже рідкі. Дуже рідкі. І дійсно, ми починаємо розуміти, що при порушенні тих умов, які були застосовані в цій моделі узгодження в розподілених системах, різних моделей візантійських генералів, проблема є не в самій задачі практичній, а в її моделюванні. Тобто ці моделі не повністю
адекватні практичним ситуаціям, і більшість з них були розроблені для таких систем, як розподілені бази даних. Тому протокол узгодження в біткоїні працює навіть краще, ніж на практиці, чим в теорії, але ми маємо зважати на теоретичні обмеження, які нам дозволять передбачити непередбачувані атаки. Така гра слов. Які ж основні ідеї дозволили зробити практичний протокол узгодження? Ну, по-перше, це ідея стимулювання учасників. Оце ключ до розуміння протоколу узгодження біткоїну. Тобто, потрібно якимось чином стимулювати чесних гравців. Або їх знищувати нечесних, да? Або вбивати цих генералів, які є запроданцями, або платити великі кошти, да, тим генералам, які є чесними, щоб спонукати чесним бути вигідним. Ну і по-друге, це ймовірносна модель консенсуса, яка, по-перше, говорить про те, що будь-яка точка може приймати участь в протоколі консенсусу, це по-перше. Тобто немає вибраних, що одні є чесними, інші є безчесними. І консенсус буде відбуватись на протязі досить довгого часу. Як зробити другу частину, щоб консенсус відбувався на протязі досить довгого часу, і як урівняти всіх учасників між собою? Ну, знов таки, до появи біткоїна була запропонована дуже цікава ідея, заснована на односторонніх функціях, заснована взагалі-то на ідеях ще Ральфа Мерфля, який запропонував основи асиметричної криптології. Називалась ця система хеш-кеш, і вона призначалась для рішення задачі захисту від DOS-атак та спам. І була запропонована в травні 1997 року. В чому полягає ідея протоколу? Відправник готовить заголовок і додає до нього випадкове число. Потім він обчислює SSH-заголовок 160-бітний хеш. 160-бітний хеш від заголовка. Якщо перші 20 біт заголовка це були нулі, то такий заголовок є прийнятний. В іншому випадку відправник збільшує значення лічильника і ще раз буде рахувати. Зважаючи на те, що з 2 160 ступені можливо, значень хеша 2140 відповідає цьому критерію, то ймовірність є 2 в мінус 20. Кількість спроб, які відправник повинен перепробувати, перш ніж відправити це повідомлення, воно моделюється геометричним розподілом. І в середньому повинен відправник зробити 2 в 20 хеші, чуть більше мільйона випадкових чисел, щоб знайти заголовок. Тобто це для законного відправника буде займати, ну, десь біля секунди.
і біля секунди. І немає більшого іншого, більш оптимального алгоритму обчислення цього значення, ніж прямий перегон. Але якщо це буде виконувати хто? Спамер або той, хто здійснює DOS-атаку, там, де є принципово велика кількість листів, які відправляються, так? Або запитів, які відправляються, то він стискається із значно більшою кількістю робіт. Тобто там рахуються вже не секунди, а рахуються вже години і таке інше. От така проста ідея, ідея ще Ральфа Мерклія, який казав, що для того, щоб переправити відкритий ключ по відкритим же каналам зв'язку цілісно, да, потрібно заставити зробити цілісно і конфіденційно. Потрібно заставити зробити супротивника значно більше роботи, ніж чим законного відправника. Ніж чим законного відправника. Такі ж самі ідеї використовуються в біткоїні. Чому ми маємо в біткоїні в протоколі консенсуса мати ідентифікацію? Тому що деякі вузли, а саме принаймні більше ніж 50%, повинні бути чесними для того, щоб протокол працював. І після того, як будуть проводитись перевірки, нам потрібно знати, хто був нечесним, а хто грав чесно. Іншою проблемою, яка вимагає, щоб в протоколі узгодження біткоїн обов'язково всі гаманці мали ідентифікатор, це атака Сібіли або атака повторної трати монети. Або повторної трати монети. Більш того, оскільки, як ми вже казали, що у нас всі вузли повинні обиратися випадковим чином, нам потрібно мати якийсь механізм верифікації того, що більшість гравців грають чесно. Це аналогія з лотереєю або випадковим випадковим розподілом коштів. Які ключові ідеї непрямої зацікавленості гравців, тобто в стимулюванні гравців, в підтримці протоколу? Ну, перше, в кожному раунді випадковий вибір нода. Друге, цей нод буде намагатись запропонувати свій блок, саме свій блок в ланцюжку блоків, і буде обиратись найдовший блок з всіх запропонованих блоків. Ну, тут це спрощений алгоритм консенсусу, який є в біткоїні. Перше. Всі нові транзакції розповсюджуються між усіма учасниками, нодами мережі. Кожен нод намагається вставити свою транзакцію в цей ланцюжок. В
кожному раунді випадкові ноди, обираються для того, щоб брати участь у такому протоколі консенсусу. Інші ноди приймають мережу або приймають ланцюжок блоків цих транзакцій тільки якщо він є справжнім, тобто перевірені всі цифрові підписи, так, і перевірені всі ланцюжки блоків. І обирається найбільший блок мережі. Ну, що буде намагатись робити зловмисник? Зловмисник буде намагатись діяти наступним чином. Коли прийде відповідна транзакція, він буде намагатися вставити, тобто здійснити повторну трату монети, так? Щоб оця ложна транзакція була вбудована і була найдовша. І була, видите, найдовша. Це є атака Сибіли або повторної трати монети. Що відбувається з точки зору Боба? З точки зору Боба відбувається наступна річ, що коли у нього з'являється оця транзакція, він просто повинен що? Зачекати ще декілька транзакцій, які з великою ймовірністю будуть справжніми. При цьому ймовірність трати монети, зважаючи на те, що у нас, от я недарма привів, давайте, от, якщо нагадати, оцей слайд, протокол хеш-кеш, ймовірність того, що хтось буде отак діяти, повинна зростати геометрично, не зростати, а падати геометрично з продовженням блоків транзакцій. Тому в біткоїні і прийнято така важна характеристика, що потрібно як мінімум зачекати 6, для того, щоб моя транзакція пройшла, повинна зачекати ще 6 транзакцій після неї. І тільки тоді цей блок вважається валідним. Зрозуміло, так? Ще після мене повинно вбудуватись 6 справжніх транзакцій, і тоді тільки ця поточна транзакція приймається вже як валідна. На що це дуже схоже? Це дуже схоже на протоколи таймстемп, де теж з геометричним законом розподілу падає відповідна ймовірність проведення ложної транзакції. Якщо підсумувати, що відбувається у протоколі узгодження біткоїн, тобто другої основи, перша – це identity-based, як формуються ідентифікатори гаманців, а друге – це блокчейн. Так от, якщо підсумувати, що, по-перше, застосовуються криптографічні механізми захисту порушення цілісності. Це електронний цифровий підпис та специфічна побудова ланцюжків хеш-кодів. По-друге,
захист проти подвійної трати монети атаки Сибіли практично нівелюється очікуванням і виконанням деякої складної роботи. І ми ніколи не вимагаємо, щоб ця ймовірність проведення справжньої транзакції була 100%. Тобто залишається ймовірність проведення ложної транзакції. Але передбачення того, гіпотеза про те, що у нас ми маємо чесні ноди, є перебільшення. І тому, ще раз підкреслюю, ми повинні якось або блокувати роботу тих, хто виявляється злочинцями, оцей блок, або стимулювати тих, які роблять все правильно. Все правильно. Як стимулювати? За кожну транзакцію сплачувати. Тобто майнер отримує винагороду за кожну транзакцію. Ця винагорода була фіксованою, але зараз, оскільки кількість біткоїнів принципово обмежена, оскільки якщо б ця кількість була не обмежена, так, у нас не обмежена була б інфляція, так? Тому що за кожен майнінг платиться якесь мито. Так? Тому ми повинні обмежити кількість цих взагалі наших монет, біткоїнів. Закінчаться вони в 2040 році. І з кожним разом майнінг стає все складнішим і складнішим. Отримання за майнінг винагороди все менше і менше. Друга ініціатива, щоб для того, щоб підтримувати систему в робочому стані, а підтримання системи в робочому стані є основною проблемою децентралізованих протоколів узгодження і протоколів валют, це є дуже великою проблемою. Іншою ідеєю є просто не винагорода за майнінг біткоїн, а відрахування від кожної транзакції в вже згенерованих біткоїн. Тобто, дивіться, якщо що тут. Бачите? Вихідне значення повинно бути меншим, ніж вхідне значення. При цьому на кшалт чайових, це повинна бути якась змінна, а навіть може добровольна плата за транзакцію. І ми приходимо до ідеї, Proof of Works. Тобто, для того, щоб я був зацікавлений в сплаті, в отриманні біткоїну, але для того, щоб був фіксований час, оцей фіксований час, повертаємось аж до цього, деякий фіксований час виконання роботи, який цей час був непокращуваний, я повинен ввести таку функцію, яка, по-перше, є
яка, по-перше, є не покращувальною, а по-друге, ми можемо використати свої обчислювальні можливості, їх більшість нодів використовувала б ці обчислювальні можливості для здійснення цієї транзакції. Перша ідея – це Proof of Works, але в Proof of Works є обмеження. Ну, по-перше, якщо хтось сконцентрує всю обчислювальну потужність в своїх руках, то це приведе до децентралізації, чого б не хотілося, по-перше. По-друге, швидкість транзакції. Швидкість транзакції падає і падає. Да? Для того, щоб нівелювати ці недоліки такого протоколу Proof of Works, ми будемо альтернативним є підхід, щоб надавати можливість виконувати транзакції за право володінням частиною акцій мережі. Це є Proof of Stake. Це є Proof of Stake. Як реалізован Proof of Works саме в біткоїні? Ми з вами вже казали, нагадаю, що обчислення, також як хеш, кеш, обчислення хеш-функцій, щоб воно мало певну структуру повідомлення і була менше визначеної межі. От така робота на август 2014 року. Дуже схожа, да? До хеш-кеш, да? Вона така і є. Ця ідея просто була застосована Сатоші. Тобто Сатоші просто взяв ті ідеї, які вже були, да? І він перше поєднав їх. Тобто поєднав identity-based криптографію, протокол узгодження не з візантійськими генералами, да? А ймовірністю алгоритми узгодження, в якій більшість учасників є чесними, і кеш як підхід до побудови важкооборотної, не покращувати важкооборотної функції, для того, щоб транзакція відбувалась довго, для того, щоб ми мали можливість, да, усіх перевірити у цей хвіст. По-друге, щоб ця функція, транзакція була не покращувана, ми перераховуємо оцей таргет, тобто значення, менше якої хеш-функція повинно бути, кожен раз на два тижні. І наша ціль в тому, щоб середній час між блоками був приблизно 10 хвилин. Тоді ймовірність того, що хтось узурпує владу і може бути генератором подвійної трати монет, да, вона є дуже-дуже низькою. Дуже є низькою. Тому оцей таргет повинен бути перерахований. І, накінець, третя властивість, оскільки перевіряють, да, цю нашу справжність блоку, да, більшість майнерів, да, то це, і не тільки майнерів, то це повинно обчислювати швидко. Ну, дійсно, і обчислення, так сказати, хеш-коду від вже отриманого носу є досить швидким. Ну, от як відбувається, давайте подивимося, як відбувається
побудова нормального блоку. Як відбувається побудова нормального блоку. Тобто обчислюється кеш, перевіряється. Потім всі зміни перераховуються, обчислюється потрібна ноц і справжній у нас поточна складність цього – це 2,66. Тобто от така кількість операцій. Ця ж основа біткоїнів може бути застосована в більш широкому розумінні. Тобто, коли блок транзакцій згенерований, то всередині цього блоку може бути не тільки реєстр, не тільки вексель, а може бути будь-який код, будь-яка програма. Оце головна ідея Ethereum. Тобто, замість оці стейти, да? Замість станів це реєстр векселів, це будь-який називається це смарт-контракт. Да? Тобто будь-який інтелектуальний контракт, будь-яка угода. А транзакція – це перевірка цієї угоди. Якщо повністю узагальнити цей підхід, це коли кожний рядок відповідної програми, яка виконується, схвалюється багатьма учасниками блокчейну. Зрозуміло, так? І тому це фактично новий нове безпечне виконання будь-якого коду. Будь-якого. Все це зібрано з дуже великою кількістю тих ресурсів, які є зараз в мережі інтернет з приводу математичних основ і криптографічних основ блокчейн біткоін і етеріум. З цих всіх посилань я відібрав найбільш такі, які можуть бути вами використані для більш глибокого вивчення цієї проблеми. Наступного разу ми більш детально поговоримо про реалізацію біткоін, блокчейн, етеріум і інших криптовалют, які з'являються, чим вони відрізняються один між собою, і підведемо такий підсумок, да? Стійкості, практичної вживаності і експлуатації технологій біткоін, блокчейн і взагалі інших криптовалют. Дякую за увагу.